Вітаю усіх, хто нас дивиться. Радіо Громад – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії люди, які безпосередньо одні зацікавлені, інші безпосередньо мають відношення до цієї теми. Це пан Михайло Зубик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області. Пані Зоя Карп'юк, директор Кремнецького районного радіомовлення. І пан Володимир Плетюк, голова Шумської міської ради об'єднаної територіальної громади. Усіх вас вітаю. Отже, радіо Громад – це третій тип мовлення, який буде, сподіваюся, буде, якщо громади посприяють, в Україні поряд із комерційним і суспільним. І водночас радіо Громад – це порятунок для проводового мовлення. Пане Михайле, ми з вами теж про проводове мовлення на один раз говорили в цій студії і говорили про те, що в час війни теж це певна річ безпекова. Сьогодні, ми, напевне, мусимо змиритися з тим, що добре це чи погано, але проводове радіо відходить. Попри це, у вас є своя позиція, і хочеться почути, чи ви вірите в те, що радіо Громад допоможе вижити проводовому радіо і зберегти редакції. Я хотів би зразу уточнити одну вашу фразу. Це порятунок для проводового мовлення. Це порятунок для радіомовлення, але не проводового. І тому дозвольте невеличку преамбулу зробити. Будь ласка. Фактично, може це занадто пафосно буде сказано, але це прощання з проводовим радіо. Я, напевно, не буду мати іншої можливості сказати подячне слово проводовому радіо перед такою аудиторією, як сьогодні. Але я думаю, всі ми розуміємо, що проводове радіо практично завершується, його ера, його існування, його діяльність. Хоча б треба одразу ще сказати глядачам, бо я думаю, що це важливо. Що ви добре знаєте, що таке проводове радіо і як воно функціонує, і яку воно силу має, тому що ви багато пропрацювали в цій сфері. Ви пропрацювали багато, 20 років я працював на радіо. Ви з усіх боків компетентна особа. Воно отут в моєму серці радіо взагалі, і проводове, оскільки ми працювали і до цього часу, ще люди працюють на проводовому радіо. Так от, такі невеличкі цифри. Фактично, у нашій області зникає за рік в середньому 10 тисяч радіоточок. Якщо років 20 тому це було понад 200 тисяч у нас основних радіоточок, 2 роки тому це було в межах 40 тисяч, то можете собі уявити, що ще рік максимум, і воно припинить існування. Крім того, із припиненням існування проводового радіомовлення як такого, місцеві органи влади, місцевого самоврядування припиняють фінансувати місцеві редакції районного радіомовлення. Так я оце ж бо і говорив, що, можливо, радіо Громад врятує редакції. Так, хотілося б припинити, зупинити якось, або хоча б дати стимул до зупинення цього процесу, тому що за останні кілька років буквально перестало існувати радіо, чи як редакція в Підгайцях, Бережанах, Збаражі, Теребовлі, Підволчиську, Чорткові. І справді цей процес варто подумати над тим, що його варто зупинити, тому що залишити місцеву громаду без інформації радіо, це дійсно складно. Що ми втрачаємо із втратою мережі проводового радіомовлення? Доступність насамперед. Тому що радіо ненав'язливо постійно, чи на кухні, чи в іншій кімнаті, це настільки звично було і доступно, що його замінити важко чимось, тому що щось інше треба просто вмикати в живлення електричне, і не весь час воно буде існувати. Далі, всеохопність практично в кожній хаті, і сільській, і в кожній квартирі міській радіо було. Абонплата. Те, про що мріємо ми, засновуючи, запроваджуючи суспільне мовлення, щоб все-таки абонплата була, щоб якось компенсувати ці затрати, бо там не буде мовити про прибутки від реклами. Це відпадає, значить треба якимись іншими чинниками компенсувати. Але тим не менше ми зараз переходимо до суспільного мовлення. І перше питання, якщо суспільне, то для цього суспільства. Як донести продукт оцього суспільного мовлення? Як донести його, якщо не буде проводового мовлення? Один із проєктів, який започаткувала і реалізовує Національна рада, це створення мережі FM-радіомовлення для українського радіо.
І конкретні факти вже радіочастоти виділені, і на цих частотах здійснюється мовлення українського радіо і обласного радіо, в тому числі в Тернополі і в Бережанах. Зараз Національна Рада подала в Центр радіочастот український заявки на прорахунок частот в Бучачі, Чорткові і Шумську. Так що мережа створюється. Але враховуючи те, що рельєф нашої області дуже складний для поширення радіотелевізійних сигналів, проблеми будуть. Білі плями залишаться і навіть впровадженням мережі ефірного радіомовлення. Тому ще один проєкт, який започатковує і чекає серйозної віддачі і активності всіх громад, Національна Рада, це проєкт радіогромад. Будемо сьогодні про це говорити. Я вдячний за те, що є можливість сьогодні про це поговорити. Давайте одразу, є представник Національної Ради з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський, який на цю тему член Національної Ради, так, неодноразово говорив в різних ефірах. Ну, власне, він, я хочу сказати, що він є куратором цього проєкту «Радіогромад». Тому так, варто він, послухати. Він є куратором, і він якраз розставляє акценти того, навіщо це радіо буде створюватися, і що воно даватиме загалом суспільству, і яку перевагу воно має перед іншими, бо ми ж говоримо про суспільне і комерційне, яку перевагу воно матиме перед іншими типами мовлення. Попрошу режисерів дати нам коментар пана Сергія Костинського до ефіру. Перш за все, це суспільний мовник. Мовник, який забезпечує баланс, який забезпечує високі журналістські стандарти, який не ділить суспільство за принципом політичної приналежності, а зшиває суспільство заради його майбутнього. По-друге, це незалежні мовники, які не працюють на комерційній основі. Друге, це місцеві мовники. Тобто для нас дуже важливо, щоб працювали місцеві радіостанції, створювали локальний контент, який буде цікавий тій чи іншій громаді. І наразі в план розвитку Національної Ради ми заклали такий проєкт «Радіогромад». І для нас це можливість надати, ми бачимо в цьому перспективу, надати можливість місцевим громадам, якраз це і корелюється з процесом децентралізації, і надати можливість громадам отримати власні радіостанції, власне мовлення. І це має бути FM-мовлення. І в Національній Раді буде відбуватись робоча група, яка буде обговорювати необхідні зміни у поточне законодавство для того, щоб громади змогли не сплачувати ліцензійний збір, не проходити через конкурс, а щоб процедура була дуже простою. І є асоціації, наприклад, асоціації малопотужного мовлення, які сьогодні хочуть підтримувати ці ініціативи. Для нас це можливість компенсувати втрату проводового радіо, для нас це є можливість поширення українського радіо. Тобто місцеві громади не зможуть створювати контент на 24 години, а більшість часу це має бути контент українського радіо. І це якраз така для нас можливість забезпечити тотальне проникнення до кожної сім'ї українського радіо. Отже, будь ласка, декілька слів скажу, що власне проект «Радіогромад» формується на основі двох законопроєктів. Тобто вони ще в роботі, в обговоренні, але один із них вже прийнятий. Як закон, це закон про суспільне мовлення. Інший ще чекає свого прийняття. Це закон про особливості здійснення мовлення територіальних громад з метою розвитку і захисту інформаційної безпеки держави. Ось на таких двох стовпах має базуватися це радіогромад, але фактично воно вже базується і вже формується як практичний результат. І хотілося б сказати, що ми мусимо це прийняти, оскільки, ще раз хочу підкреслити, що наша область особливо такий рельєф має, що буквально от сусіднє село і вже сигналу того, який буде від мережі проводового, мережі ефірного мовлення, вже буде відсутній. Тому йдеться про малопотужні передавачі до 10 Вт, йдеться про невелику радіус дії цього сигналу до 10 кілометрів. І
багато чого буде сприяти тому, щоб це зробити швидко, оперативно, проліцензувати і розпочати це мовлення. Ну і зрештою, для чого створюється, крім того, щоб забезпечити покриття не стільки території, як забезпечити прийняття населенням, бо ми кажемо територію покриття, а скільки населення, чи там відсотків 90 територію, а відсотків 10 тільки населення покриває, це інше. Отже, цей законопроект, про який я кажу, про захист інформаційної безпеки, він є відповіддю на ті ризики, які створюються питання національної безпеки України, особливо в ці години, в ці часи, коли ми у війні фактично маємо такий стан на сході України, але також ризики для населення від надзвичайних ситуацій. І тому дуже важливо саме, щоб органи місцевого самоврядування зрозуміли, підтримали цей проект і відчули, що комунікація потрібна. Як на рівні громади, так і на рівні держави, це однозначно. Але я думаю, що якщо не сьогодні, то з часом так чи інакше до розуміння цього громада прийде. Ну, дивіться, от для мене ще один цікавий аспект є. З одного боку, у нас йдуть процеси роздержавлення комунальних засобів масової інформації. І водночас громади на сьогодні, по великому рахунку, можуть мати свій засіб масової інформації, який, так би мовити, не підлягає роздержавленню. Вони можуть це мати. І питання до пана Володимира. Чи готові на сьогодні громади, ви як представник громад новостворених на Тернопільщині, однієї з точно найбільших на Тернопільщині громад, можете сказати, чи вам потрібно такий засіб масової інформації, чи ви готові цим зайнятися? Давайте так, почнемо з того, що дійсно я не є, можливо, спеціалістом в галузі радіомовлення, тому дійсно, будучи до ефіру, я про це говорив. Але, в принципі, десь у нас багато дуже експертів з'явилися в децентралізації. Ну, я думаю, що я так трошки якимось експертом таким маленьким є. І тому я поговорю про дійсно, потрібно чи не потрібно. Ну, найбільше те, що як ми формували громаду, а я був також, може, причетний до формування нашої громади, Шумської громади. І, в принципі, говоримо про те, що найбільший результат дає пряме спілкування з людиною. Тобто, звичайно, допомагає пряме спілкування очі в очі. Але будь-які засоби інші також завжди не зашкодять. Тобто, якщо, і, в принципі, що хочуть почути люди? В принципі, про це, що говорив пан Костинський, так, куратор даного проєкту, він говорив про те, що десь такий засіб дійсно не завадить в десь процесі. І, в принципі, ми також можемо це прийняти. Тим більше, якщо це вартує недорого, і, в принципі, це був ще один з якихось засобів комунікації з населенням, звичайно, він десь був би і на заваді він не був би. Гаразд, уявімо собі ситуацію. У вас скільки? 35 населених пунктів, 35 так? Населених спілкування пунктів. Очі-очі. Дуже хороший метод. Так. Уявімо собі, що у вас сталася надзвичайна ситуація, яка, по великому рахунку, десь стосується усіх 35 населених пунктів. Вам особисто терміново потрібно це повідомити усім. Скільки часу займе об'їзд усіх 35 населених пунктів? Знаєте, є інші форми. Я розумію, зателефонувати сільським головам. Так, є старости, інші методи комунікації, які ми завжди, в принципі, підтримуємося. Хоча, дійсно, я знову... Це з вуст в уста, все одно це час. Вам потрібно оперативно про це повідомити. Що може забезпечити тільки що радіо. Може забезпечити якраз... Може забезпечити. І це пряме спілкування, тому що отак, як зараз ми в прямому ефірі, ваше радіо буде у прямому ефірі. І завжди може бути якийсь зворотній зв'язок. Тобто ви можете самі зателефонувати на це радіо і сказати, у мене зараз є термінове оголошення. Будь ласка, хто мене чує, зробіть те-то. Так? Я ніколи не буду суперечити тому, що щось розвивається. І в тому числі, дійсно, як говорили, комунікації йдуть вперед. В принципі, дротове радіо вже своє віджило. В Шумському воно віджило набагато раніше, ніж в інших містах, які ви вже називали. І, в принципі, про будь-які речі, в принципі, завжди це можна говорити. Якщо це, в принципі, ну, і будемо так казати, і вартує воно не так дорого. У нас, в принципі, в роздержавленні також приймає участь наша районна преса, яка зараз є комунікатором у нас з громадськістю. І, в принципі, комунікатором завжди є і зараз сучасні методи – це і інтернет забезпечення, хоча Шумський район не може похвалитися всеохопленням інтернет-зв'язку. Той час ми все рівно маємо надію і розвиваємо цей напрямок. А також, якщо це буде і, в принципі, і радіо, нічого заперечень немає. Знову ж таки кажу, спілкування завжди будь-яке, будь-які форми спілкування з населенням завжди доречні і потрібні. Гаразд, дякую.
І в нас є представник Кременецького радіомовлення. Ви є директором. І водночас ми можемо почути вашу зараз думку про те, як ви це сприймаєте, і чи можна справді врятувати редакції. Бо от Шумське радіомовлення вже давно, ви кажете, віджило. Тобто, наскільки розумію, втратилося десь. Я можу тільки одне словечко сказати, доповнити. Відживало воно чому? Так само Шумське чи будь-яке інше. Ми от так дискутували перед ефіром. В принципі, відживає, що кадри вирішують все, як говорив один відомий персонаж. І, в принципі, дійсно, нема кадрів, які займаються даним питанням, і, звичайно, тоді нема того напряму. Ну, і з свого боку, я також одне слово скажу про Зою Іванівну, бо ми по роботі спілкуємося, контактуємо вже тривалий час. Так от, це одна з найкращих редакцій, безумовно, в області. І любить ініціативу, любить новизну. Ви одна з перших, напевно, якщо не перша, запровадили комп'ютерний монтаж і передачу. І Зоя Іванівна єдина, чи не єдина, або майже єдина, хто про ефірне радіомовлення, перехід від проводового на ефірне, говорила давно. І не тільки говорила, а й зверталася куди тільки можна. Ви дочекалися свого часу. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Що я можу сказати з приводу нинішньої нашої теми? Коли я тільки починала свою трудову біографію в журналістиці, мене слухало в Кременецькому районі більше 18 тисяч людей. Зараз я так думаю, 1003 – це максимум. І мені прикро, звісно, тому що кожного ранку о 6:30 я кажу доброго ранку, шановні слухачі, але розумію, що тих слухачів стає все менше і менше. Редакція Кременецького районного радіомовлення в тому плані, можливо, легше, ніж іншим моїм колегам, що ми маємо підтримку влади. Наші нинішні керівники, як району, так і, в принципі, міської територіальної громади, не проти того, аби домогтися і допомогти особисто мені зберегти мовлення на Кременеччині, але в силу різних обставин, звертання до Національної ради, поки що успіхами не увінчалися. І я дуже рада, що є такий проект, як Радіо Громад. Що було би добре? Було би, звісно, добре, якби прорахували частоти і для Кременецького району, і поки буде відбуватися перехід на Радіо Громад, ми могли би оці відрізки часу, які ми використовуємо, використовувати на FM-частотах. Це би було досить добре, тому що люди звикли, що є таке радіо, і люди хочуть чути, і я завжди жартую, кажу, що мої улюблені бабусі вже засумували. Ну, тому що радіо – це такий продукт, який споживають не всі, звісно, громадяни. Хто читає пресу, хто полюбляє щось вишукувати в інтернеті, але є багато людей, яким конче потрібно радіо. І я думаю, що при допомозі Національної ради наша влада місцева допоможе нам все-таки втілити в життя цей проект Радіо Громад. Це би було б дуже добре. Питання одразу ж, знову ж таки, точніше, до пана Володимира. Чи готові ви на сьогодні вивчити деталі цього проекту і запросити журналістів? Ви сказали, кадри вирішують це, кадрів немає. Так, я сказав, кадри вирішують це по телебаченню. Але, в принципі, що кадрів в нас в Шумську не знайдеться, я думаю, що на кожну роботу знайдеться кадри. Тому що процес формування громади, ми також десь стикнулися з питанням, ситуацією, що десь якісь галузі ми не могли охопити. Я говорю не про тільки радіо, а про інші галузі. Але в той же час, пройшов час, ми побачили, що у нас дуже багато є грамотних, мудрих людей, які, в принципі, можуть справитися з будь-якою роботою і поставленим завданням. Звичайно, він має бути професіоналом, але також професіоналами також не народжуються, ними стають, і, в принципі, вчиться завжди, і я вчуся дечому. Тому тут питання це. А змістом наповнити дане, навіть це радіо громадське, ми завжди знайдемо, що наповнити. Бо тому що, знову ж таки, кажу, наша громада найбільша, і подібні відбуваються досить багато, і не про все ми пишемо, і не про все ми можемо звучити, бо так дійсно є. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я б хотіла знати адресу цього пенсійний, не пенсійний фонд, а пенсійний. Дивіться, я зрозумів, що у вас запитання є, але напевне не по темі. Бо ми зараз говоримо про Радіо Громад. От, і сказати вам номер чи адресу пенсіонного фонду. Пенсіонного фонду. Адрес пенсіонного. Зрозуміло. І
йдеться. По радіо не раз передають і не можна запитати. Рекламу, про це, і знову ж таки, реклама про пенсіон, фонд пенсіон, і тому треба десь звертатися на українське радіо, які розміщують цю рекламу, або слухати кожен день, записати телефон. Тобто вам треба прослухати ще раз українське радіо, і ви зможете записати цей номер телефону. Якщо у вас є питання по нашій темі, радіо громад, тоді ставте. Якщо ні, то ми вам дякуємо за дзвінок, за те, що ви нас дивитеся, що ви уважні. Вибачте, дякую. Нема за що. Щодо радіо громад, от ми будемо ще говорити детальніше про це, але от місія, яку нестиме радіо громад, я спеціально собі виписав, сприяння розвитку локального мовлення та оперативному інформуванню територіальних громад про надзвичайні ситуації. Тому я так запитував, якщо сталася якась надзвичайна ситуація. Дай Боже, щоб їх не ставалося. І так останнім часом дуже багато стається, що, в принципі, краще. Бо всього не може бути, ми розуміємо. Так, тобто все одно... Але створити для цього радіо, не думаєш. Ну, бачите, річ у тому, що ми повинні прораховувати і нинішній час, і майбутній. Найближчий час... Прогнозують експерти, що ми будемо країна у війні. Плюс нас є ще надзвичайні ситуації природнього характеру, неприродного характеру. І, звичайно, що це просто місія, яка оперативно би повідомляла. Я її не видумав, я її прочитав. От. І, звичайно, що це обмін інформацією. Якою інформацією обміну оперативно ви на сьогодні, от коли ви в процесі створення громади, потребуєте? Давайте дійсно, тут питання дійсно потребуємо різної інформації, різноманітної, але в той же час важкий період формування громади і утворення громади, я думаю, що ми вже пройшли. Звичайно, ми стикаємося зараз з якимись викликами, які вже, в принципі, для нас легші, тільки в силу того, що ми дуже важкий період, так сказати, грудень, січень, місяць пройшли. І тому зараз будь-які ці виклики, це для нас, так сказати, не такими вже є викликами, як здається. Всі міфи, які до того часу звучали, також осталися десь більшість з них міфами. Знову ж таки, ми робимо помилки, на помилках всі вчаться. Тому будь-які питання, які виникають, ми вирішимо. Тому так тільки можу відповісти, хоча, можливо, це не зовсім відповідь на питання, яке ви задавали, але в той же час будь-які виклики – це для нас не виявити. Дякую. Маємо знову телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Чи бодав колись теребовлі радіо? О. Я звертався на пошту. Каже, що не буде, нема дроту. І зараз немає ефіру, навіть нема Тернопільську радіо. Дивіться, одразу вам повідомляю, що у нас тема радіогромад, і кажуть, що замість проводового радіо, до якого треба дроту, як вам відповідають, буде радіогромад, якому дроту не треба, і яке буде передавати це по ФМ-ках. Але відповідь зараз ми... Теребовлі також є громада, досить велика громада. І так, можливо, бюджету, вони візьмуться. Вона найбільша. Тобто вам треба просити у громад, що вони створили, у керівництва громади, що вони створили радіогромад. Цьому сприяє сьогодні і в Нацраді, і в Центрі частот, і взагалі уряд. Тобто, наскільки я розумію, цей процес, якщо зацікавиться представництво вашої громади, буде йти вперед. А ви своїми запитаннями, коли буде радіогромад, тепер питайте, а не проводове. Коли буде радіогромад? Ви їх підштовхнете до цього. І тепер ще відповідь від представника Нацради. Дякую. На превеликий жаль, примінило мовлення серед інших редакцій і радіо, редакція районного радіомовлення в Теребовлі. Ще раз кажу, на превеликий жаль, і наскільки мені відомо, в районі 4 громади жодна не захотіла взяти на себе підтримку цього радіомовлення. Тому мусите звертатися... Проводового маєте на увазі? Проводового, яке ще існувало. Тому мусите звертатися, власне, до своїх громад. Але ми сьогодні з цього приводу якраз говоримо, щоб привернути увагу, власне, не стільки до технічного боку організаційного, як до того, що потреба в комунікації, потреба інформації є. І ми це відчули із цього дзвінка людини. Якщо дозволите, я би з того приводу ще додала таке. Сьогодні ті редакції, які ще існують, вони мають відповідну матеріальну базу, мають так само і фахівців, журналістів. І дуже шкода, якщо громади не скористаються можливістю мати в себе такий засіб комунікації. Тому що в законі про телебачення і радіомовлення чітко йдеться, що ми, аудіовізуальні засоби масової інформації, не будемо роздержавлюватися. Тобто кожна громада чи кожен орган місцевого самоврядування може створювати свій
аудіовізуальний засіб масової інформації. Я би трошечки сперечалася з паном Володимиром, що ми не можемо повідомляти про якісь надзвичайні ситуації. За роки моєї практики були випадки, що доводилося і штормові попередження оголошувати, і доводилося донорів шукати, і доводилося різні такі моменти озвучувати. Це надзвичайно. Зараз, зрозуміло, є інтернет, але ж сьогодні в селах... Згодіться, це не настільки вже аж дуже доступний так само засіб зв'язку. Комусь інтернет, особливо, а комусь треба і радіо. І особливо люди пенсійного віку не користуються інтернетом. Я вже про своїх улюблених бабусь сказала. Смартфонами, айфонами і всім решту. Тому це дуже надзвичайно важливо. От в чому ми сьогодні програємо, раз ми вже говоримо про ту ситуацію, що маємо в Україні. Ми програємо справді в тому, що у нас повна інформаційна блокада. Ми сьогодні громади роблять гарні справи. Сьогодні гарні справи роблять якісь організації. Сьогодні десь підприємства мають якісь події, які варті того, щоб про них говорити, але вони не мають висвітлення. Можливо, 10 разів зробили добру справу, але ніхто про нього не написав, і вона так і залишилася в тому такому вузькому колі відомою. А могла би бути так, і хорошим досвідом, і прикладом, зрештою. Тому... Потрібна така справа, як радіо громад, і я надіюся, дуже маю велику надію, що все-таки вона буде зреалізована. Як до мене апелюють, я також мушу вже сказати. Будь ласка. Ну, в принципі, я не заперечив про необхідність радіо. Я говорив про те, що нам не треба на себе накликати надзвичайних ситуацій. Це тільки це зовсім інші речі. Тому що, каже, я не є... Не той, що десь вірить за бубони, але, в принципі, знаючи по Сумську, як тільки десь кажеш, що в нас все нормально з водою, вже починається вже починає нормально бути. Тому так само тут. Не створюємо радіо, що на надзвичайній ситуації, бо виникнуть. Тільки недавно пожежа погасили. Тому ваша порада робимо... ініціатором і куратором Національної ради місію трішки підкоригувати, так? Робимо так. Місія, в принципі, доведення до населення відповідних наших ідей і, в принципі, зв'язок двосторонній з людьми, це, в принципі, приємним має так бути. Так. А ці речі, звичайно, знову ж таки, спеціалісти повинні сформулювати це питання, бо будемо казати, воно для мене, м'яко кажучи, нове. І де дійсно я десь, їдучи на ефір, десь подивився, порадився, прочитавши десь. Але погодьтеся, навіть якщо загуглити, дуже мало є інформації. Дуже мало інформації, в принципі, десь я приблизно вже десь володію. Да, це, в принципі, не завадить такі речі робити. Але знову ж таки, спеціалісти формують, подають голові громади чи відповідним якимось підрозділам громади, що ми хочемо таке зробити. А не сидіти в себе на кухні, і ми щось таке хочемо створити, а вони мають догадатися, що ж вони до нас не йдуть і те радіо не роблять. Чи там якесь будь-якесь іншу річ. Це формується, спеціалісти формують, подають її правильно. І дякую. Ми приймаємо відповідні рішення. Не особисто, є виконкоми на то, є відповідні інші. Дякую. Дякую. Тобто спеціалісти мають подати. От ми сьогодні говоримо просто про актуальність цієї теми, обговорюємо, що це потрібно, але водночас, я так зрозумів зі слів пана Костинського, якого ми слухали, і з того, що я почитав, а справді дуже небагато є. Це, до речі, справді так. І більше для спеціалістів. Так, і така вузька інформація, от. І, власне, тому і є актуальна наша розмова на сьогодні. І я зрозумів, що все ж таки ініціаторами мають бути, що хочуть, так, звернутися. Ініціатор має бути громади. Вони повинні просто захотіти. А спеціалісти тоді можуть відгукнутися. Ну, це так, якби ви хотіли би інтернету, вам просто так інтернет ніхто не проведе. Ви маєте позвонити і сказати, я хочу інтернет. І одразу приходять спеціалісти, вам роблять інтернет. Щось таке з радіо. Зустрічні. Наскільки я зрозумів. От в Тернопільській області багато громад створено. Тернопільська область передова. Ось. Але, можливо, якраз через брак інформації, жодної заявки на те, що було у них радіогромад, немає. Водночас інші області, які не є передовими зі створення громад, вони трішки це питання зацікавилися більше. І щось там вже є інформація, це ви якраз надали, пане Михайле. Зараз прокоментуємо, які це області. Попрошу наших режисерів дати нам на монітор подання заяв на радіочастоти. Насамперед, треба сказати, що це прикордонні області. І зрозуміло, що саме необхідність вони більше розуміють. Так? Однозначно. І там, де є вакуум інформації,
власне, нашої української інформації, а де засилля йде все-таки з тої сторони ворожі. Ну, ми говоримо зараз. І це, скоріше всього, там пілотні проекти. Йдеться про Полтавську область, Одеська область, Херсонська область. Зараз найбільше. У них більше є мотивація, так? Будь ласка. У них більше є мотивація. І є звернення і від голів, керівників обласних, районних адміністрацій, районних рад, від громадських організацій. Редакторів, я бачу. Так. Різні інстанції, які просять, дайте нам можливість запровадити саме ефірне радіомовлення. Я думаю, що це перші ті, хто отримає такі частоти, бо, звичайно, це процедура непроста, але одразу підкреслю, що Національна Рада робить і стверджує, що це буде спрощено. І ліцензування, і прорахунок частот, і конкурс чи позаконкурсне, щоб якнайшвидше, хто звертається, щоб це було зроблено і не тягнулося, як кажуть, роками. Тому от ми бачимо, які області, там ще не видно, там Херсонська область, напевно, якраз пан Костинський очолює цю групу по створенню цього радіомовлення у прикордонній області з Кримом. В Херсонській області дуже багато зроблено, дуже частоти прораховані, і робота ведеться, і результати. От якраз інші області. Харківська область, Харківська, Одеська, Полтавська і Херсонська області. Це ті, хто звернувся про те, що така потреба є. Все одно, як для України, небагато. Але небагато. Так сказати, в Херсонській області, наскільки знаю, навіть громад там, по-моєму, немає. Потреба в радіоінформації. Ми виходимо з того, що є потреба там, де цю мотивацію, де є мотивація. Я просто хочу зауважити, що ця інформація трішечки давніша. Тобто десь місяць, а може і півтора місяця, як ця табличка була. Новішої ми не маємо. Ми не маємо, але я думаю, що є більше вже. І в інтернеті її немає. Ну, це зрозуміло. Тобто, ми дійшли до того, що ця тема на сьогодні є, ну, мало, так мовити, прокомунікована. Так, прокомунікована. Між собою спеціалістів вона були. Десь є інформація представників, але навіть представників Нацрад мало є коментарів про цього. Ну, пан Костинський десь там дав пару коментарів. Усе. ЗМІ взагалі про це практично не пишуть. Бо практично нічого не... Ну, і звідки... А я вам ще... І тоді звідки ж представники громад так можуть про це дізнатися, так? Я вам ще... А в них зараз клопотів ще крім до того грома організаційних. От. Тому, ну, добре, що ми якби зараз, ви подали ідею цієї теми, так? Ми підхопили і робимо цю тему. Але водночас, напевно, що представникам Нацради треба, от ми зараз можемо до них звернутися. Скажу, більше чому мало інформації. Угу. На мою думку, все-таки паралельно йде процес реалізації проєкту і прийняття, обговорення і прийняття того закону, який є базовою. Базового закону ще немає. Тобто ми знаємо, що фактично основні моменти в законі збережуться, і тому, щоб не вичікувати і не втрачати час, вже пробуємо отримувати заявки і ініціювати прорахунок частот. Ми це все, що ви говорите, ще раз кажу, громади це вже пережили. Формуваючи громади, все це нове. Не було, що законом приймали відповідні рішення. Якщо б це дійсно, ну, напевно, знову ж таки, відкликом до того, що це потрібно, це не заважало би зробити до того часу. Я бачу тут запити, по-моєму, що за січень місяць. Повірте мені, що в січні місяці у нас була не одна нарада з головами, не одні зустрічі. Повірте, їх зараз відбувається досить багато. Наступна зустріч з головами громад буде в Шумську в середу. По приїзді, ну, не знаю, запит Зубко має приїхати, віце-прем'єр, запит був на Гройсмана. В принципі, ми відкриваємо центр надання адміністративних послуг в місті. І, в принципі, має бути зібрання голів ОТГ нашої області. І ці питання також можна вирішити. Тим більше у нас діє офіс реформ в області, тим більше у нас є куратор-заступник Валов Олег Володимирович в обласній адміністрації. І ці всі питання можна вже давно було десь сформувати, дати десь їм для хоча б для інформативного плану. І хлопці десь ці питання всі вирішували б на своєму рівні або на рівні якихось своїх виконавчих структур, заступників чи інших кураторів. І, в принципі, знову ж таки, я думаю, що також це радіо мало би бути не там, ну, можливо, особисто в Шумську, знову ж таки, спеціалісти збирають, можливо, це мало би бути десь на 3-4 громади. Ну, це вже те все форма, це вже інше питання, як це форму подати. Знову, є спеціалісти, я не буду намагатися бути спеціалістом в цих галузях, але... Я би тут додала ще такий момент. Як правило, редакції радіомовлень районних нашої області зараз користуються ліцензіями, виданими Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. І ці ліцензії дійсні орієнтовно червень, липень, серпень, вересень 17-го року. Тобто той процес, він десь найближчим часом буде дуже сильно кипіти, тому що за півроку до закінчення ліцензії редакції мають подавати вже
вже до Національної ради документи на поновлення ліцензії. На продовження, так. А продовжувати ліцензію і говорити пустоту, самі для себе, то зрозуміло, що мусить бути якесь щось нове, але доступне. Але Національна рада, підхоплю на слові, Національна рада якраз робить акцент на діючі радіоорганізації, редакції районного радіомовлення, які вже мають ліцензію, які мають досвід, і зберегти той штат, який є, і той досвід підтримати. Скільки на Тернопільській області ще діючих радіоорганізацій? 14. 14 мінус 6. Ні, 17 мінус 6 буде скільки? Та не було 17. Ви всі рахували. В Шумську давно не було. Так, тільки без Шумська. Під Гайцях Бережани ще мінус, і маєте ще 4 мінус. 9-10 організацій? 10 максимум організацій. А ви між собою вже спілкуєтеся? Ви обговорювали вже цей проєкт «Радіо Громада»? Між собою? З самого початку ми обговорювали перехід на ефірне мовлення. В нас була мета така і завдання, і бажання перейти, аби ті відрізки часу, що ми використовуємо, аби нам дали можливість їх використовувати в ефірі. Але звернення до Національної ради, я, можливо, вже і повторюся, нічого з того приводу не дало. То ми обговорювали. Але я от хочу вам сказати, що, наприклад, в Кременецькому районі сьогодні в даний час створено дві громади. Одна громада – це Лопушненська, яка від Кременця дуже далеко територіально є. Так само Почаївська громада, який має, як і в Шумську, свої проблеми. І якщо би там створювати радіо, то там будуть і кадри свої, і все, тому що Почаїв так само місто. Нас мова йде про те, щоб лишити ту редакцію, яка є в центрі, з центром в Кременці. В нас в Кременці місто має статус міста обласного підпорядкування, а засновником редакції є Кременецька районна рада. То тут от через те, що ще не прийняті закони і немає нормативних відповідних актів, десь якісь є і трохи організаційні незрозумілості. Тому поки що на даному етапі ми все вивчаємо, вичікуємо, куди можемо стукаємося, і кожного ранку кажемо своїм слухачам, говорить Кременець. От, власне, раді того і живемо, щоб Раз. Було до кого От, казати. В мене на продовження питання, чи ви спілкувалися про радіо громад з своїми колегами, і з того буде випливати про те, чи можна буде оперативно через ваші джерела і тих, хто вас ще слухає, повідомляти про те, що от буде такий проєкт. І що, можливо, проводове радіо перейде на такий проєкт, якщо представники громад підтримають, чи очільники громад, чи там виконкоми, я не знаю, як правильно сказати, до кого там... Чи була у вас мова з своїми колегами? Ми сьогодні не маємо навіть, так би мовити, ціни питання конкретної, тому щоб щось, до когось йти з пропозиціями, треба знати. Ні, між собою ви спілкувалися? Між собою ми спілкувалися. Сьогодні, до речі, не така однозначне ставлення і до редакцій в різних районах, так. Де взагалі прикривають. Я, наприклад, особисто пережила час той, коли в нас була та попередня влада, там мене теж множили на ноль, і там радіоорганізатором хотіли робити, закривали, то вже після того, як маємо зараз нову і демократичну владу, то дуже було би шкода, щоб втратити те, що є. Бо воно найпростіше – знищити і натомість нічого не запропонувати. Я хотів би додати і підтримати Зою Іванівну тут. Річ у тім, що обмін інформації з колегами у нас відбувається здебільшого так. Ми збираємо нараду, я обдзвонюю, ми збираємося, ми свої болючі питання обговорюємо. Щодо інформації про радіо громад, як тільки ця інформація хоча б мінімально в мене з'явилася, я її зразу розіслав всім керівникам районних радіоорганізацій. І попросив, зверніться до своїх власників, а власники – це районні ради. Або прозондуйте у тих керівників громад, які вже створені, про потребу, бажання і можливості створити своє радіомовлення. Поки що Зоя Іванівна відгукнулася, і, по-моєму, з Ланівців ми за. Потім трішечки стрималися. Ще будемо вивчати. У мене, правда, було мінімум інформації на той час, а це було кілька місяців тому, що десь в липні, по-моєму. Тому чекаємо детальнішої інформації. З'являється інформація, далі повідомляємо. І чекаю, що все-таки буде якась конструктивна розмова керівників радіомовлення, але знову ж таки настрій в районах, як я вже сказав, такий, до кінця року ще фінансуємо, а далі оптимізація, і нам радіо як таке не надто і потрібне. От про що мова. Тому треба не втратити той момент, щоб передати ту естафетну паличку від проводового до ефірного радіомовлення, треба якось зацікавити, якось захопити людей ідеєю того радіо. Дарма я говорив, що це є один з виходів збереження редакції. Бо
Важко собі уявити, що журналіст із Тернополя чи там Львова поїде в Шумськ працювати. Тому ті кадри, які є, є на місці. І вони знають добре територію, вони знають голів, вони знають, що людям треба сказати, що не треба сказати. Це теж важливо, щоб пазніку не посіяти. І законодавство знати, безумовно. Так, і вони є на місці. Тобто, якщо ми їх збережемо, ну, збережемо редакції, збережемо їх, тоді ми будемо мати якийсь певний свій плюс в нашій діяльності. Я хотів сказати одну таку річ, бо тому що, ну, в принципі, дійсно це користуючись нагодою, бо тому що десь, можливо, ми так стараємося десь це завуалювати, десь то відійти від теми, але ми прекрасно розуміємо, про що ви зараз говорите ви, про що говорять зараз, шановні мої співрозмовники. Ніхто не знає, що буде, хоча є проект бюджету на наступний рік, але ніхто про це не говорить. І, в принципі, звичайно, це добре, що цей рік прожили. Якщо ви маєте Все це нормально, бюджет наш виріс 2 з копійками разу по власних доходах. А взагалі, якщо взяти субвенції, ми там нам взагалі з 8 мільйонів стало 92 мільйони в Шумську. Тобто це зовсім супер-супер, бо тому що ще плюс субвенція медична, освітня, субвенція на підтримку громад, на дотації школи, на опорні школи і так далі. Тому подібно це збити, це досить колосальні гроші, яких ніколи не було. І кожен раз ми чуємо по телебаченню, що дивіться, в громади вже ж такі бюджети повиростали, то давайте все це. Ви знаєте, вже, що це вже людям дає. Я ж також їжу спілкуюся. Кожне село, яке зараз заїжджаєш, та дивися, та в нього ж грошей куча. Та ми зараз не тільки радіо постворюємо, та ми зараз там інтернет кожну хату і все саме за власний бюджет. Та вибачте, цього всього також треба дивитися і рахувати. Тому питання, ціна питання, звичайно, теж буде стояти. Я не буду казати, якщо це питання, як я на початку говорив про те, що десь в кулуарах ми говорили, що це передавач вартує стільки, то там кошти, це можна, приймається. Оплата праці також десь ще куди не йшло. Ну, знову ж таки, це проховується. Бо тому що ми прекрасно розуміємо, що наступний рік на нас поки що проєктом бюджету, на органи місцевого самоврядування, це вже заробітна плата техпрацівникам по освіті, це комунальні послуги по освіті і так далі, тому подібне. Тому що чи ми ще будемо робити дороги, ще буде нам про що звітуватися. Так, розповідати. Ми це, знаєте, чи оправдовуватися, для радіо для того, щоб оправдовуватися. Я, наприклад, цього не хотів би. Тут дійсно, ці питання прораховуються, це питання буде. Я ніколи не був песимістом, завжди був реалістом, тому, напевно, я досі вірю, що ця реформа потрібна, децентралізація. Але, знову ж таки, коли приходять різні служби і... Бо знаю, про що я говорю, коли різні служби приходять, громада мені гроші, де це дофінансовує, де це дофінансовує, де це дофінансовує, то в мене вже листів вже нема куди дівати. Я не можу дофінансовувати. Бюджет складається на початку року, да, звичайно, робиться якісь зміни в середині року, і ці кошти, які вже були, вони вже розплановані. І будемо казати, навіть і в нас не вистачає до кінця року по яких статтях видатки. І ми ці питання закриваємо. Говорити про те, що буде на наступний рік, вже повинні говорити, бо тому що вже проект бюджету є. Але точно, що знову ж таки, ціна питання також важлива. Розказуємо, показуємо, бо про це ми не говоримо. Ми так, в громадах є гроші. І на тому і людям сказали, дали меседж. І люди вже думають. Вони вже ж стільки грошей. Дивіться, ну зараз про радіо почали говорити. Їх мало там. Радіо цікавить, а в них того не зроблено, того не зроблено, того не зроблено, а на обіцяно. Пане Ігор, я думаю, що варто було... Ну, це важливе питання, насправді дуже, пан Володимир, дуже. Але варто би торкнутися трошечки самої технології створення, як воно має виглядати оце радіо. Сама назва, термін, малопотужне, FM-радіомовлення, тобто йдеться про передавачі, до 10 ватт, підвіз антени десь від 10 метрів, тобто вибирається споруда якась трошечки вище, ніж інші приміщення в цьому населеному пункті. Ну, я думаю, ви десь сьогодні спілкувалися з представником. Так. Може, він технічно, але тим не менше, давайте я скажу, як воно мало би виглядати там якраз ланцюжком створення. Територіальна громада, рада створює комунальне підприємство, телеорганізація у формі комунального підприємства. Телеорганізація подає заяву з відповідним пакетом документів невеликим в Національну раду. На підставі цих документів Національна рада звертається з поданням у Український центр, Державний центр радіочастот, де прораховують частоту. Що означає прискорений термін прорахування частоти? Якщо існуючий порядок становить десь до 2 років прорахування частоти, то в даному випадку це буде від 3 до 6 місяців. Тобто, хоча час великий, здається, але набагато коротше, ніж цей. Це щодо ліцензування. Повертаються висновки Національної ради, вона є ще варіанти, бо обговорюється законопроект, чи конкурсним, чи позаконкурсним варіантом, тобто напряму організація, яка звернулася, отримує ліцензію на мовлення саме у форматі радіогромад.
Програмна концепція мовлення. Мовлення обсягом 24 години на добу. Звичайно, жодна редакція на місці такого ніколи не потягне, бо теперішні мають по 15 хвилин, і то не кожного дня. Правда? Оце зранку. Тому пропозиція від 15 до 4 годин. От ваш проміжок, який ви можете вкластися при своїх можливостях і бажаннях. Решта – це мовлення однієї з програм Українського радіо, передбачені законом про суспільне мовлення. Тому буде і місцеве мовлення, і забезпечення українського загальнонаціонального мовлення в таті чи на іншій території. Те, що дуже потрібно зараз. Так, але якщо будуть ті вежі громад ретранслювати сигнал, так, Українського радіо, то означає, на мою думку, це би мало означати, що фінансово мали би бути, не тільки громади мали би долучатися до цього громади. Фінансово. Законом передбачається тільки громади. Тільки громади. Це буде, тобто, ліцензування. Того закону, якого ще немає, так? Так. Я ще, в принципі, розумію, власність не наша, вишка, передавач, ну, дійсно, що юридичних питань досить багато, ну, знову ж таки, я це вже бачив, відчував на своїй шкурі, я розумію, що законодавець на все це розрулить і все буде нормально. Ну, знову ж таки, я завжди такий прихильник, почекаємо кінцевого закону. Ще одна буде цифра. Закон, будемо дискутувати так. Тоді по закону. Бо, тому, але що... треба дискутувати, аспект... поки закон не прийнятий, і пропонувати ті гострі кути. Я наголосив, якщо вишка громади буде ретранслювати сигнал Українського радіо, то виходить, що ви будете мовити 15 хвилин, допустимо, так? Вам виділятимуть час там, чи будь-який час, коли вам треба щось повідомити. То це означає, що вам мають за експлуатацію вишки щось повертати. Ви розумієте, що Національна радіо компанія цього не зробить, бо фінанси також обмежені. Я хотів сказати ще дві. От ми постійно... Як практик говорю так. Пакет, що це буде, тоді можна щось використати, щось додати. Як технічно? Обладнання і монтаж. Обладнання, за даними, плюс-мінус там 25-30 тисяч гривень. Це не є зараз такі величезні кошти. Тобто, навіть при всі там, монтаж. Хто мене зараз слухає, чи ліцензія, річ дуже недешева, як на сьогоднішній час. Але в даному випадку йдеться про 10% мінімальної зарплати. Це багато? Це нічого. Тому це оте, що я таке думаю, що це збережеться. Навіть вже в законі. У нас збереглося, до речі, так просто до слова, у нас зберігалося також до останнього часу освітлення вулиць по меншому коефіцієнту, а на сьогоднішній рік він зростає в 2,5 рази. Ну, все зберігається в перший рік. Ліцензія видається на 10 років. Відновлювали освітлення, бо казали, що це недорого. Я так на приклад говорю, бо я люблю завжди приклади практичні, які 20 років в міській раді працює, знаю. Обладнання купили, і ви його обслуговуєте. Це одна сума. Ліцензія видається на 10 років, а не на кожен рік треба поновити. 10 років тоді продовжити. Тобто суму заплатили, якщо йдеться про цих 10% мінімальної зарплати. Ну, от таке. Ясна річ, що оцих радіус 10 кілометрів – це не так багато, як для району і таке інше. Але є варіант передавачів інших, скажімо, точках, і закільцювати через інтернет, допустимо, як є один такий спосіб. Чому ж це не зробити? Тобто з однієї точки можна в кілька передавачів задіяти, які б охопили практично всю громаду або велику частину громади. Так, як у вас дуже велика. Та в нас дуже велика громада, там ще інтернету там немає, знаєш, там ще дуже радіо, ні радіо, ні інтернету. Якщо немає інтернету, вам обов'язково потрібні передавачі. Почати з малого. Так. Знаєте, я не хочу при прямому ефірі жартувати, там якраз північна сторона, там антен не треба, там дерева високі, так? Це про жарти. Гаразд. Це вже вечірні жарти, так. Гаразд. Ну, Михайло Васильович випередив коментар технічної служби, зокрема технічної частини, це представника Українського державного центру радіочастот, пана Мовчана. Я думаю, він конкретніший, точніше висловиться. Він теж поки що не дуже заглиблювався в деталі, бо каже, поки що цей процес якби не дуже активно йде. Якщо треба буде, то він його вже детальніше з документами, хто захоче звернутися, з документами проілюструє. Але попри це, попрошу режисерів дати пана Мовчана нам до ефіру, ми його послухаємо, і пан Володимир теж послухає, а ось передумає і захоче створювати радіогромаду. Їм необхідно звернутися або на Тернопільський обласний відділ, або можна взяти інформацію з сайту, заповнити стандартизовану форму.
Проте треба врахувати, що не треба забувати, що там є певні обмеження щодо заповнення заявки. А саме, це має бути малопотужний передавач до 10 Вт. Висота підвісної антени теж має бути невелика, оскільки це може вплинути на розрахунок ЕМС і може привести до невидачі висновку, а потім і дозволу. І даний передавач має бути внесений до реєстру дозволених, які дозволяють використовувати на Україні, в Україні. Після чого ми заявку візуємо, віддаємо назад заявнику. Заявник відправляє цю заявку в Національну раду телебачення і радіомовлення. Далі опрацювання здійснює вона спільно з УДЦР. Після отримання позитивних висновків оголошується конкурс на дану частоту і видається першочерговий висновок. Всі подальші дії також описані законодавством, тобто треба прийти знову ж таки до ДЦР, заформити заявку на дозвіл і після чого відправляємо до Києва в ДЦР і там видають дозвіл. Процедура досить спрощена і нічого складного немає. Приблизно скільки часу займає? Якщо все добре і нема ніяких зауважень до заявок, і нема якихось, скажімо так, проблем по рахунку, місяців три можна отримати. Але я тут почув слово конкурс. Конкурс буде? Іде обговорення законопроекту ще. Так і сяк. Можливо, буде конкурс, і можливо, це не найгірший варіант. Тому що ясна річ, що перевага буде надаватися діючим із досвідом організаціям і людям, які вже працювали не один рік. Але з іншого боку, якщо обмежити тільки без комунальне підприємство, а не надати можливість громадським організаціям або іншим ще, то просто буде поки що в Кременці і на руки не буде, чи і в Шумську, сподіваємося, але в інших регіонах не буде. Тому що тільки, бо, скажімо так, місцева влада не захоче, не зможе, а є громадські організації активні, які вписуються свою програмну концепцію в чинне законодавство про телебачення, радіомовлення, чи майбутній закон про аудіовізуальні послуги, то чому б не дати можливість їм працювати? Ну, в Шумську активні люди, представники громад і громадські організації. Безумовно. Може, і захочуть громадські організації створити. І з свого боку, як представник Національної ради, я готовий найбільше сприяння надати для організації, для документації, для підготовки пакетів, таке інше, в цьому організаційному питанні громаді, яка буде цього потребувати, яка проявить таку активність, таку ініціативу. Гаразд. Ну, звертаємося ще до того, що пан Володимир порушив. Це якраз те, що бажано би більш чіткі суми по цьому. Їх поки що немає. Я не стільки суми. В принципі, так кажуть, як дорожна карта. Розписали, що це. Розказав пан Мовчан, так? Я зрозумів. Ідею ви зрозуміли, зараз, щоб побачити, що ця ідея втілювана і що ваша, наприклад, громада ця потягне, це поки що не бачу, що там проблем не бачу. Тому опоненту десь це питання робити десь один-другого не треба. Тут в цьому питанні немає опонентів. Знову ж таки, я розумію, що як міський голова вирішує багато, має право слова, але я завжди привик радити це так само членами виконкому і з людьми. Треба. Звичайно, треба. Коли було, наприклад, телебачення, це було навіть престижно, коли в Шумську було телебачення. Це було нормально, це було... Хочете відновити телебачення? Тому, в принципі, так само і радіо. Це будь-який засіб, я на початку сказав, будь-який засіб комунікації з населенням є прийнятним. Будь-який засіб. Чудово. Тут опонентів не треба. Так я вас не роблю опонентами, я лише загострюю питання. Ну, напевне, часто у вас в міській раді є опоненти. Буває. І ви це так сприймаєте. Бо насправді є гострі кути цієї ідеї. І один з гострих котів, в Шумській міській раді. Багато невизначеності, просто так. Так, багато невизначеності. Ми про це чуємо, почули. Недостаток інформації, однозначно, так. І скажіть, будь ласка, Михайло Васильовичу, коли от буде детальніша інформація про те, вже кінцева ідея, буде оформлена в папери. Законопроект стане законом, а кажуть, що от буде. Вже викристалізовується, як готовий закон.
І сподіваємося, ну я знаю, мабуть таки цього року вірю. А ви якісь зауваження ще збирали? Бо, до речі, от зараз можна в цей законопроект, це справді те, що говорить Михайло Васильович, можна внести ще якісь зміни, які би... Свої пропозиції, так. Так, свої пропозиції для того, щоб законопроект не став законом з одразу діючими огріхами, а потім, як це було з певними законодавчими питаннями, при створенні громад. Так, а потім, власне, представники громад, очільники громад робили свої пропозиції, щоб щось, чи прийняти якийсь закон, чи щось там змінити, щоб воно не заважало функціонувати. Тут я не звинувачую би і органи державної влади, чесно кажучи, так уже як є, бо тому що також часто спілкувалися з різними вищими особами, з депутатами, в тому числі, по законодавству взагалі, по децентралізації. Хоч би зараз, може, з моїх колег, навіть міських голів, заперечити, але будемо так казати, ми спільно вчилися на помилках. Наробили їх багато, що одні, що другі, що треті, але знову ж таки, все це нове. Нове не завжди зразу дає результат. Я думаю, що ми навіть сподівалися, що буде гірше. Думали, вірніше, не сподівалися, думали, що буде гірше. Зараз як є, так є. Я не тішу, що багато є помилок. Так само з цим. Мають порадити, має бути цей закон, дійсно, його треба детальніше вивчити, тоді що здавати поради? Що ж будемо давати поради, як мало... Де можна прочитати законопроект, Михайло Васильович? Будемо шукати, і я думаю, що найближчим часом ми зможемо тільки отримати і поширити його між тими зацікавленими особами. Я ще хотів сказати, що ми мали би все-таки активніше скористатися зарубіжним досвідом, оскільки ми не відкрили Америку, бо саме Америка розробила такий проєкт і 80-ті роки, початок 90-х років минулого століття, коли вже був практично вичерпаний ресурс частот, то вони перейшли саме до створення отакого проєкту місцевих громад, коли конкретно, локально змогли забезпечити інформацію. Тому, я думаю, треба все-таки поцікавитися і отримати таку інформацію, як це в них було, на яких помилках вони спотикалися і як уникнути в нас цих помилок. Я би на сам кінець сказала тільки одне, що ми, от місцеві мовники, радійники, ми все-таки чекаємо того законопроекту, нехай потім в нього вносять зміни, нехай його шліфують, але нехай вони вже його видадуть, тому що все-таки хочеться добре, працювати. Добре. Гаразд, ну ми як могли розповіли про те, що мали, почули позицію громад, представника громади Шумської, вона позитивно розуміюча, і ми бачимо, що якщо буде якийсь більш конкретний детальний план, як це можна впроваджувати, і щодо ідеї, щодо програми, і щодо фінансової частини, то громади, я думаю, підставлять свої плеча радіоорганізаціям, нашим районам, які ще діють і які мають надію, що будуть діяти далі. Вже в новому форматі радіогромад. Ну і сподіваємося, що Нацрада максимально спростить усі способи легалізації цього мовлення для того, щоб це не виглядало так довго. Бо, мені здається, 3 місяці теж забагато. Я б хотів коротко сказати те, про що ми сьогодні говорили. Радіогромад має створюватися громадами для громад і про громади. Оце є результат. Якщо він буде, цей результат. Ми сподіваємося і віримо, що буде. Гаразд. Усім дякую, хто телефонував і нас дивився. Бувайте здорові. До наступних зустрічей.